Вітаю вас, друзі. Віктора Медведчука, підозрюваного у державній зраді, можуть навіть обміняти. Про це нещодавно заявив Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони. Це рішення про обмін приймає президент України. Я думаю, що якщо буде така можливість, ми залюбки це зробимо. Цей варіант, звісно, був би дуже чудовий, тому що ми би таким чином витягли б з полону наших захисників, але, на жаль, навряд чи він реалістичний, тому що іти на обмін не захоче сам Віктор Медведчук. А тим часом розгорнулась величезна кампанія по захисту кума Путіна. Ілля Кива навіть проголосив дуже потужну промову на захист Медведчука. Для того, щоб я не зміг заплатити ці гроші, Заступаються за Медведчука і на російському федеральному телебаченні. Причому не лише ведучі, а й гості з України та Іспанії. А з нами на зв'язку зараз соратники Віктора Медведчука по партії Юрій Бойко і Ілля Кива. І Анатолій Шарій, український політик, блогер. Здравствуйте, спасибо, що ви к нам присоєднілись. Віктор Медведчук є підозрюваним у державній зраді на користь Російської Федерації. І Російська Федерація, власне, це підтверджує своїми діями, тому що вона також захищає Медведчука. Зокрема, прес-секретар Путіна Пісков теж виступив із заявою на його захист. Ну, хочемо бути впевнені, що річ не йде про політичній охоті на ведьм і зачистки політичного поля з цілею освободитися від конкурентоспособних політичних сил. Та і сам Путін заступився за свого кума та сказав, що Україну перетворюють на таку собі антиросію. Так ніби це щось погане. Судя по всьому, це дуже печально. Україну медленно, но верно превращають в какой-то антипод Росії, в какую-то антиросію. І от до цієї компанії, яка захищає Медведчука, до Путіна, Піскова, російських пропагандистів і представників ОПЗЖ та одного іспанського мігранта, долучився і чинний народний депутат України із президентської політичної сили «Слуга народу» Євгеній Шевченко. Браво, Медведчуку, як чоловіку. Відбувалось це на проросійському телеканалі під назвою «Наш», який належить іще одному проросійському колаборанту Євгенію Мураєву, і там останніми днями була ціла низка різних ток-шоу та передач, де масово захищали Медведчука. Наприклад, та ж сама регіоналка проросійська Олена Лукаш. Взагалі, з нам сознання мільйонів людей Медведчук уже виграв. Це до слова про те, чому потрібно закрити проросійську помийку під назвою телеканал «Наш». Тому що він просуває російську пропаганду. Тому що він нав'язує глядачу російський порядок денний. І закрити цей телеканал – це питання нашої з вами національної безпеки. Я про це говорив уже дуже і дуже багато разів. Бо дивіться, канали Медведчука у нас закрили за поширення російської пропаганди по факту. А канал «Наш», який поширює таку саму пропаганду, таку ж саму маячню, як і канали Медведчука, досі чомусь у нас працює. Туди і перебрались, власне, половина ведучих та гостей із каналів Медведчука. Ви зараз підписуйтесь на мій канал, обов'язково тисніть лайк до цього відео і не забувайте поділитись ним в соцмережах, щоб якомога більше людей змогли його побачити. А я пропоную далі розібрати, що саме на підтримку Медведчука ніс народний депутат від «Слуги народу» Євгеній Шевченко. То ви повинні розуміти, що за этот, що ви боретесь не з ним, не з Медведчуком, а боретесь з 3 мільйонами громадян України, которые проголосовали за політичну силу, яку Віктор Медведчук возглавляє. Шевченко абсолютно недвозначно говорить про те, що не можна чіпати Медведчука, що це чіпають не Медведчука, а цілих кілька мільйонів його виборців. Так ніби усі вони є кумами Путіна. При цьому у студії сидить інший слуга народу Камельчук, і він не робить Шевченку жодного зауваження. Тому що ми постійно боремося з ведьмами, іщемо чорну кошку в темній кімнаті, а там її ні. Це натяк на те, що Медведчук, який є державним зрадником, насправді не є державним зрадником, і не варто казати, що він служить Росії. І з цього наші всі проблеми і розкол общества, між прочим. Саме так, у нас є проблеми у суспільстві не тому, що у нас вільно працюють рупори Кремля, як телеканал «Наш», або народні депутати від президентської політичної сили просувають російські наративи, а тому, що, бачите, Медведчуку дали підозру.
Лазару. Який жах. Да, да, Личность Медведчука. Я лично Виктора Владимировича знаю 10 лет. Лично його знаю. Якби я був знайомий, не дай Боже, із Медведчуком, то останнє, що я хотів би казати, це те, що я із ним знайомий, тому що це точно не те, чим варто пишатись. Але Шевченко про це говорить просто із гордістю, так ніби він знайомий не зі зрадником своєї країни, який готовий допомагати агресору знищувати Україну, а нібито він знайомий з якоюсь видатною великою людиною. Можна по-разному відноситися до його убіждення. Можна з ними соглашатися, не соглашатися. Но то, что он человек, супертяж политик и достойный уважения, это однозначно. Ну так и до поваги до Моторолы недалеко, потому что если Шевченко поважает кума Путина, то ему ничего не заважает поважать и других путинских посіпак. Ну и что, что Моторола воював против Украины, брав до рук зброю, катував та вбивав українських полонених, у него просто інші політичні погляди, і я впевнений, що в очах Шевченка він теж заслуговує на повагу. І прийшов як мужчина доказывать, отстаивать свою правоту. Вот в этом я всегда буду говорить браво Медведчуку, как человеку. Браво Медведчуку. И це, я нагадаю, говорить не якийсь там народний депутат, не звичайний громадянин. Це говорить народний депутат від «Слуги народу», від президентської політичної сили, який фактично представляє президента Володимира Зеленського. І це далеко не все. Він іще назвав те, що по Медведчуку там дали санкції, а потім повідомили йому про підозру, просто видовищем. І таким чином він став на бік Медведчука і по факту опонує своїй же політичній силі. Політичній силі президента Зеленського. Коли не виходить дійсно народу дати хліба, дають, починають давати зрелище. І я в цьому впевнений 100%. Тому що це легше всього, розумієте, зробити зрелище. Якщо після цього Шевченка не виженуть із фракції «Слуга народу», це означатиме, що фракція із ним згодна, тому що це їхній представник говорить публічно на телеефірі. Або не згодна, проте готова терпіти ось отакі вибрики свого колеги. Що, в принципі, подібне вже було нещодавно, коли Євгеній Шевченко вирішив заступитись іще за одного негідника, за Лукашенка, полетів, провів із ним зустріч. І після того фракція збиралась. Шевченко сам казав, що він хоче, щоб його вигнали, але його ніхто не став виганяти. Про це іще розповідав інший, досить відомий народний депутат від «Слуги народу» Брагар. Той самий, який пропонував продати собаку для того, щоб сплатити за комуналку. Після цього розпочався процес щодо розгляду того, чи мав він право це робити, чи ні, на нашій фракції. Де він сам попросив себе виключити з нашої фракції. Євгеній Шевченко публічно насміхається із президента, і зі своєї політичної сили, але при цьому його колеги по фракції не хочуть голосувати за те, щоб його виключити. В опитуванні серед депутатів, які проводяться в голосуванні щодо виключення Євгенія Шевченка з фракції, я свідомо утримався. Максимальна жалюгідність. Ну це вже зовсім приділ. Я думаю, друзі, що та політична сила, яка не поважає сама себе, не має права заслуговувати і на нашу із вами повагу. А от Євгеній Шевченко, який зараз очевидно служить російським інтересам, який скоріш за все є російським агентом, має стати обов'язково дуже відомим. Тому я прошу вас поширити це відео, максимально його показати своїм друзям, для того, щоб ви знали, кого в своїх рядах зараз тримає «Слуга народу». Коли політична сила, а точніше не просто політична сила, а правляча партія хоче тримати у своїх лавах зрадника і проросійського колаборанта, то нехай буде готова вигрібати за те, що їхній представник несе на телеефірах.